Переді мною лежить пожовкла від часу записка. Як вона вціліла – диво. Під час фашистської окупації в Харкові від холоду й голоду померла мати. Тоді ж загинули всі мої рукописи. Чернетки, листи. Але в старому письмовому столі лишилося кілька папірців, і серед них оцей. Дорога Марусенько, про вас у мене лишаються найясніші спогади. Від усього серця бажаю працювати для мистецтва. У захваті вашого сприймання світу. Цей лист – лист мого вчителя, звучить музикою і сяє сонцем. Він – своєрідний спогад про одне з життів, яких у людини так багато. Читаю, і мені вчувається хор молодих голосів. У широкі вікна школи б'є сонячне світло. Диригує високий, аж трохи зігнувся, чоловік середнього віку. Один ледь помітний порух кисті чи ляскання пальців, і хор співає як зачарований. На невродливому рухливому обличчі гама нюансів, переживань. І яким почуттям сяють маленькі оченята, яким лукавством вони сповнені, коли хор виводить. «Цивірінь, цивірінь, журбу покинь!» Клопочеться горобчики. Спогад асоціюється з мірошником Шуберта. Репетиція. Хор усміхається, тремтить піснею, шумить молодою енергією. Я у своїй стихії. Швидким темпом веде себе капелла. До щастя! До щастя! Тоді слабенька поетка писала від щирого серця музику. Раптом мене звалив тиф, і я залишила свою працю. Видужавши, вступила до музичного технікуму. На іспитах зауважили мені старомодну постановку руки – пальцівку. Та коли я заграла свій власний етюд і показала пісню, складену з акомпанементом, похвалили і зарахували на перший курс. Незабаром я почала працювати в газеті «Вісті». Рецензувала там всі концерти, потрапила в центр музичного життя Харкова і написала статтю «Жовтень в музиці», де зухвало лаяла українських композиторів за те, що вони не дають музики на нові теми, відстали від життя і не допомагають виховувати молодь. «Марусенько», – гудів у мені голос, – «час вимагає нового тексту».